Привіт. Привіт. Рада тебе вітати. Пишемо сьогодні перше інтерв'ю в цілій серії інтерв'ю Jessup Ukraine для наших майбутніх учасників. Я тебе перше попрошу зробити, це трошки розповісти про себе. Зараз начіпаємо твою мутерську кар'єру, говоримо тільки про освіту, про роботу. Окей. Отже, звати мене Тарас. Як Маша вже представила, відрекомендувала, вчився я на бакалавраті в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Потім на магістратуру переїхав і почав вчитись в Києво-Могилянській академії. Зараз вже як 2 роки працюю в ЕКВО, в практиці міжнародного арбітражу, юристом. І вирішив почати нову спробу в вигляді PhD Studies на наступні 4 роки. Так, ми з тобою цей endeavor розділяємо. Тепер давай поговоримо про мудкорт. Тобі є що розповісти, з чого все починалось, чим це закінчилось? Окей. Ну, почалось тут, мабуть, все навіть трохи раніше, ніж перший Jessup або Jessup Summer School. На другому курсі, десь на початку другого курсу нашого навчання, ми з Василиною брали участь в судових дебатах з практики ESPL на базі нашого університету. І, власне, за рахунок того, що ми там досить непогано зіграли, перемогли, до нас звернулись люди старших курсів і запропонували грати мути. От. І з того часу вже була перша Jessup Summer School, 2 роки поспіль грали Jessup, потім ми грали ICC, тренували 1 рік Jessup і ще 1 рік тренували FDI. Ну, от круто. Якось. І при тому це вже частина була в Могилянці. Так. Ми грали ICC за Могилянку, тренували Jessup, коли вчились в Могилянці і працювали, але тренували команду зі Львова. Mm-hmm. І тренували, про це теж поговоримо. Так, і тренували команду на FDI вже Могилянки. Супер. Тепер давай поговоримо про таке. В українському Jessup, от я це сама бачу, і в принципі це констатують дуже багато людей навколо Jessup в Україні, що з кожним роком стає все більш важко передбачити навіть топ-4 команди, топ-4 фаворити. І це, зокрема, сталося завдяки тому, що ви свого часу, у 2018 році, перемогли гучно, перемогли команду з дуже сильним бекграундом. Може, будь ласка, розказати, як взагалі в вашому університеті, де ви вчились, де, в принципі, ти ж трошки це сказав, але у вас не було таких сильних Jessup-команд, чому ви вирішили грати саме в Jessup? От звідки ця ідея? Ну, сильних команд, тобто команд, які проходили в принаймні півфінал, останні кілька років не було, але Jessup грали. Uh-huh. Все ж таки, і власне, ну, нам запропонували, спершу нам пропонували грати в ролі ресерчерів, потім якось так склалось, що учасники попередніх років вирішили, що вони не будуть грати, будуть лише адвайзити нас, коучити, і відповідно на нас впала роль бути, власне, і плідерами, і збирати команду для участі в Jessup. Це все було трохи важкувато і, мабуть, недостатньо добре з нашого боку, без досвіду. Власне, перший рік Jessup показав нам важливість команди, тобто про те, що команда необхідна для того, аби зіграти сильно, для того, аби перемогти. І 3 учасника – це недостатньо для цього, тим більше без будь-якого попереднього досвіду в Jessup. Ось, і, власне, паралельно десь відбувався інший трек в нашому університеті, розвивалась команда Вісмуту, яка вже там 2-й, 3-й рік грала, і, тобто, якось так почало формуватися society. А коли ми вже повернулись після першого Jessup, ми повернулися з чіткою ідеєю про те, що потрібно відбирати учасників в команду. І тут у нас був довгий вибір, в якому форматі це робити. Тобто, якщо ми знаємо, в інших університетах це можна провести за допомогою есе, от якось так, ми розуміли, в нашому випадку це, скоріш за все, не спрацює. Тобто, людина може написати хороше есе, але все ж таки Jessup – це дуже-дуже довгий забіг, і потрібно перевірити, наскільки людина коміт для того, щоб брати участь протягом 6-9 місяців. Відповідно, найкращий варіант, який ми придумали провести відбір, це було зробити міні-Jessup 3 місяці і подивитись, хто доживе до кінця, хто зможе ресерчити, хто зможе писати, хто зможе плідити. І, власне, там з 30 людей, які спершу брали участь, у нас до фіналу дійшло, мабуть, людей 5. От, і 3 потрапили в команду. І я вважаю, що це була прекрасна команда на 18-й рік. Всі були committed. Всі були готові довго, важко працювати, і, ну, взагалі таке взаємопорозуміння було на рівні от
Слухай, цікавий підхід, тому що я не чула, де ще такі застосовуються, саме там 3 місяці тестового періоду, але цікавий, в принципі, дійсно він дає результати. Ти був учасником першої Summer School, коли тільки цей проєкт виник. Що тобі це дало? Страждання. Ні, якщо серйозно, це з нульовим бекграундом в Jessup'і це був дуже важкий тиждень. От, без перебільшення, дуже важкий. Але в той же час це було неймовірно круто. І, ну, по-перше, Jessup Summer School – це вхідний квиток в Jessup Community. Тобто, коли ти вперше бачиш цих людей, коли ти потрапляєш на першу якусь паті після закінчення Summer School, ти знайомишся з людьми – це перше. Друге – це знайомства на рівні інших учасників, які теж, ну, можливо, недосвідчені, несміливі, роблять перші кроки, і ти розумієш, що помилятись – це окей. Звичайно, це купа навичок, купа досвіду, публічний виступ. Особливо наша Summer School – це був тиждень лекцій від Соруша. І, власне, тиждень британської і англійської – це був вже крутий досвід. От. Ну і тут в наш випадок, мабуть, чимось особливий, оскільки Jessup Summer School дали нам ще й тренера, якого ми, власне, знайшли під час одного з раундів, який судив цей раунд, і так склалося, що на наступні 2 роки ми працювали разом. Тобто ви умовно просто підійшли до Володі і сказали: «Привіт, ти можеш нас коучити?» Він до нас підійшов. Вау! Окей, переносимось у 2018 рік на фінальний раунд. Ви граєте проти Інституту міжнародних відносин, а вони минулого року були нас чемпіонами, забрали бестораліста і зі Штатів привезли дуже крутий результат, якщо не помиляюсь, там топ-9. Що ти відчував, коли ти дізнався, що ви граєте в фіналі проти цього суперника? От що в тебе було в душі, що ти розумів, що треба зробити, щоб просто прийти на цей раунд і гідно зіграти? Тут цікавий бекграунд навіть до фіналу є. Ми грали з дівчатами з команди Кімо в 2017-му. Угу. Тобто під час прелімінарів. Так, ми один раз познайомились. Вдруге ми грали в 2018-му теж під час прелімінарів. Тобто той самий кейс. Дівчата грали Applicant, ми грали Respondent. Відповідно, враховуючи те, що дівчата вийшли в півфінал з першого місця, наскільки я пам'ятаю, а ми з другого, ми розуміли, що раунд того самого року з тим самим кейсом в ролі респондента ми програли. Тому, ну, був мандраж. Тобто мандраж, як і перед кожним раундом, плюс накладалось те, що, ну, у нас вже був негативний, можна сказати, досвід, власне, ну, і дівчата дуже сильний суперник. Але при тому я можу сказати, що ми були досить впевнені і налаштовані. Ну, тобто ми були дуже готові змагатись, незважаючи на те, який буде зрештою результат. Там остання ніч, я пам'ятаю, частина команди на чолі з Василиною сиділи до, мабуть, 3-ї або 4-ї ночі і дошукували якісь фінальні аргументи, які там звучали від суддів на прелімінаріс під час питань. Тобто мандраж був, страшно було, але при тому ми були і налаштовані максимально сильно грати. Тобто у вас раціональне переважило будь-які емоційні складові, і ви зайнялися стандартною джесипівською підготовкою до ранку, можна так сказати? Ну, я не знаю, наскільки це було раціонально в тому плані, що ми вже двічі програли від дівчат за попередні 2 роки. Ну, результат показав, знаєш, що все окей? Так, так. Ну, я думаю, що це було таке поєднання раціонального розуміння того, що, незважаючи на все, потрібно готуватись і потрібно грати. А друге, це було емоційно другий рік участі і дуже велике бажання перемогти. Окей. Скажи, будь ласка, якби ви не перемогли тоді на раунді, особисто для тебе, там зрозуміло, що була оцей смак поразки, але якщо проаналізувати, чи сприймав би ти інакше ту кількість навичок, ту кількість знань, які ти отримав за 2 роки, якось інакше? Чи було б їх менше? Я думаю, насправді ні. Тобто, можливо, в перші хвилини і години після закінчення раунду це було б дуже важко. От, і, мабуть, якесь розчарування, можливо, там навіть перший тиждень. Але зрештою, через кілька років зараз так тим більше, я розумію всю важливість Jessup'у як процесу, а не зрештою результат перемігти, не переміг. Тобто, це все рівно були б ті самі навички. Можливо, трохи би змінилось в тому плані, що ми би не поїхали в DC як команда, яка змагається.
Тобто оцей додатковий досвід, але в всьому іншому, ні, я думаю, що це був все рівно прекрасний результат, і ми були б задоволені, зрештою. Ти міг би сказати, що за 2 роки ти зміг перемогти себе якось? В Джесопі? Взагалі, от за ці 2 роки в Джесопі фактично дали тобі якусь перемогу над собою, в будь-якому випадку, незалежно від результату навіть. В дуже багатьох вимірах. Тобто, як правило, в таких стресових ситуаціях найбільше починають якось з'являтися на поверхні наші найслабші сторони. І, відповідно, найбільше нам доводиться справлятися з ними. Тобто для когось це, можливо, публічний виступ, для когось це питання організації себе, тайм-менеджменту, для когось це просто віра в те, що все буде добре. І та, в мене був ряд таких питань, які з'являли за ці 2 роки, які доводилось так чи інакше переборювати. Це дуже змінює. І, мабуть, найпрекрасніше в Джесопі те, наскільки він розширює твої горизонти. Тобто, особливо, коли ти зі Львова чи з іншого міста, яке не є столицею, яке не є настільки динамічним, настільки багатовимірним, Джесоп дає от можливість подивитися інакше на дуже багато речей і бути значно більш відкритим. Добре, дякую. Поговоримо ще трішки про ваше ком'юніті. Я дійсно вважаю, що ви, в принципі, хакнули систему своєю перемогою, тому що зазвичай виграють ті команди, в кого є якась спадковість досвіду, де вже всталені такі сталі ком'юніті. Харків йшов до своєї перемоги в 2016 році теж дуже багато, відносно стабільним складом, тобто в них все ж таки трошки це було. Ви без цієї спільноти виходите і перемагаєте. І я так розумію, що вже після того ви більше почали її формувати. Що стало вирішальним, як ти думаєш? Ряд факторів. Я думаю, тут неможливо взагалі в Джесопі сказати, от зверни увагу лише на оцей один момент, зосередься на ньому і працюй. Я думаю, це не працює. Це завжди просто комбінація факторів і зрештою значною мірою це якась удача. Ну, в нашому випадку це була комбінація дуже багатьох факторів, починаючи від формування команди, яка жила цією однією мрією протягом 9 місяців, тобто коли відбір закінчився в травні і команда вже ресерчить ці announced topics, команда вже там частково готова і це все тільки посилюється з вересня. Це, мабуть, один фактор. Інший фактор – це, зрештою, попри те, що в нас не було ком'юніті і великого досвіду в Джесопі, в нас був тренер, в якого суперуспішний трек участі в Джесопі, як власний, як учасника, так і попередні 2 команди, які він зробив чемпіонами. Тобто в нас була можливість отримати цей досвід, була можливість організувати за допомогою Володимира ряд practice round з київськими досвідченими джесоперами, тому що насправді з цим може бути проблема, але за рахунок Володимира в нас було ряд можливостей приїхати в Київ і поплідати, і отримати досвід. Ну і зрештою це комбінація багатьох факторів якоїсь удачі, допомоги, підтримки від багатьох різних людей. І от все воно склалось так, як склалось зрештою. Ну це супер. От повертаючись, ти згадав про тренера, якщо він дав вам додаткові можливості. А таке питання, він вас готував онлайн. Зараз цим форматом вже навряд чи когось можна здивувати, ми всі трошки перенеслись в онлайн. Але тоді, одна справа, коли він в Києві, друга справа, коли він в Штатах. Як це у вас взагалі відбувалось? Чи було б бажання щось змінити в цьому? Чи було важко? В нас був такий мікс онлайн-офлайн. Тобто в нас були регулярні якісь онлайн-дзвінки. Але окрім того, час від часу ми приїжджали в Київ, або Володимир приїжджав до Львова, оскільки він сам родом зі Львова, такий невеликий інсайт. Але зрештою, я не думаю, що це було великою перешкодою завдяки тому моделі тренерства, яку Володимир підтримував, зрештою, яку ми вже потім, коли брали участь, підтримували. Тобто про роль тренера, яка обмежується фактично оцінкою аргументів, тобто тренер, який не ресерчить, тренер разом з командою певні ішюс, тренер, який не пише частини сабмішену, всяке таке. Тобто тренер, роль якого просто от спрямовувати через цей весь процес участі, коли потрібно критикувати, коли можна трохи хвалити і так далі. Ну і, власне,
для Володимира, я думаю, не було перешкодою навіть через онлайн передавати нам оці імпульси того, де ми не допрацьовуємо і де треба більше зосередитися. Та тренери вміють навіть через документ робити. Окей, так. Як ти поєднував навчання з Джесепом? Чи працював ти вже тоді, коли грав? Як це все ти поєднував? Не працював перший рік, коли ми грали, і другий рік спершу не працював, а потім десь з листопада у нас почалося зусилене стажування як во Френці. Тобто фактично наклалося до навчання і до Джесепу ще дистанційне стажування. От, це важко. Тобто тут треба бути готовим до того, що ресурс обмежений, і все рівно якісь частини твого життя будуть страждати. Тобто або це страждає твоє особисте і там менше часу, який ти проводиш з рідними, з друзями, близькими людьми і так далі, менше часу витрачаєш на відпочинок, або буде якось страждати твоя підготовка до Джесепу, чи там комітмент по навчанню, чи по стажуванню. Хоча є приклади людей, які і працювали повний робочий день, і вчились, і грали Джесеп, і це виходило успішно. Я думаю, це все залежить від того, наскільки людина готова до цього. Тобто потрібно бути серйозно налаштованим, щоб витримувати цей темп протягом 6-9 місяців. Тобто це питання, зрештою, все-таки не одного-двох місяців, коли можна зібрати всі зусилля і викластись. Це дуже довгий забіг, і треба оцінювати свої сили. Так, я з тобою тут погоджуюсь, бо сама і грала, і що так тільки не робила, поєднуючи з навчанням роботи. Але зрештою, це, мені здається, стає певною звичкою, темпом життя, і потім, коли якогось елементу бракує, там закінчується навчання, закінчується мут, і в тебе залишається лише робота, і ти знаходиш собі PhD. Чи щось ще, та, чи якусь команду береш тренувати. А якби тебе попросили щось порадити людям, студентам, які от мають сумніви, вони не впевнені, чи вони готові до цього марафону, що б ти їм порадив? Це складне питання. Добре подумати, визначитись. Тобто тут є два аспекти. Перший, мабуть, зазвичай краще спробувати себе в чомусь, аби напевно знати, чи ти готовий, чи ні. Це ніби одна половина, яка каже про те, що краще спробувати. Можливо, вам сподобається, і ви ніколи не будете шкодувати про цей вибір. Але з іншої сторони, мені здається, потрібно дуже якось мати чітку комунікацію з тіммейтами, оскільки це командна гра, і інші розраховують на тебе. Тобто тобі потрібно чітко зрозуміти, чи готова команда до того, що ти не впевнений в собі, і ти можеш дропнути в якийсь момент. І, власне, якщо команда готова, окей. Якщо ні, і їм потрібна людина, яка буде готова на рік, тоді, мабуть, треба знайти якісь інші форми, спробувати себе. Ну, враховуючи те, що зараз є Jessup Summer School, я думаю, це оптимальний такий тижневий краш-тест, перевірити, чи ти готовий до мутів, і чи подобається це тобі. Тепер Summer School двотижнева, тому це ще той краш-тест. Це ще кращий краш-тест, так. І останнє питання. Твоє побажання тим, хто цього року і наступних років буде грати в Jessup? Я б побажав дві речі. Перше – це бути готовим багато, довгими годинами і важко працювати. Це те, про що ви не будете шкодувати, і те, що дасть вам результат, який, цей багаж, який завжди з вами, ваші навички, ваше прекрасне коло спілкування. От це прекрасно. Але з іншої сторони, не страждати під час цього. Зрештою, навіть важко працюючи під час Jessup, можна отримувати задоволення, оскільки це фан. Твої зустрічі з тренером, який інколи важко критикує тебе, це фан. Твоя співпраця з командою, ваші останні 3-4 ночі, коли ви ночуєте в одному місці і дописуєте меморандум, це прекрасно. Ваша поїздка на усні раунди, це взагалі супер. Це неймовірний крутий досвід, яким треба насолоджуватись. Я тобі дуже дякую. Я дякую тобі. Давай кулачок.